Дебюсси. Клод Ашиль Дебюсси – французский композитор, піаніст, диригент, критик. Один із засновників європейського імпресіонізму. Народився 22 серпня 1862 року в містечку Сен-Жермен-Ан-Ле, поблизу Парижу, в родині дрібного торгівця парцеляною. Під час франко-прусської війни 1870-71 років мати разом з Клодом переїхала з Парижу до Кан. Тут Дебюсі брав свої перші уроки музики. Навчала його колишня учениця Фредеріка Шопена та теща великого французького поета Поля Верлена Антуанета Моте. У 10 років Клод почав навчатися у Паризькій консерваторії. Його професорами були відомі на всю Європу музиканти – Мармантель, Лавіньяк, Сезар Франк. Навесні 1880 року педагоги рекомендують Дебюсі в якості сімейного вчителя музики російській мільйонерші та меценатці Надії фон Мек. Клода запрошують до швейцарського маєтку фон Меків. Він вчить дітей грі на фортепіано, грає в 4 роки з господинею, акомпонує співу її дочок. Юнак сподобався Надії Філаретівні, і два наступних літніх сезони він подорожує з фон Меками Європою. Вони побували у Римі, Флоренції, Венеції, Відні, Москві. Кілька літніх місяців 81-82 років Дебюсі провів у подільському маєтку Надії фон Мек Браїлові. Відомому в музичних колах тим, що впродовж кількох років на запрошення господині по кілька місяців тут жив Петро Чайковський. Дослідники припускають, що саме з Браїлова Надія Філаретівна послала Чайковському на рецензію кілька перших творів Дебюсі. Петро Іліч схвально поставився до робіт початківця і навіть на прохання фон Мек допоміг публікації деяких з них у Москві. У цей час Дебюсі знайомиться з творами провідних російських композиторів – Чайковського, Мусоргського, Бородина, Балакирєва, Римського-Корсакова. Це знайомство мало потужний вплив на формування музичної особистості Дебюсі. Роботу у фон Мек Клод втратив несподівано, коли попросив у Надії Філаретівни руки молодшої її доньки Соні, якій минуло лише 13 років. Повернувшись до Парижа, Дебюсі студіював теорію композиції під керівництвом Ернеста Геро. Після закінчення консерваторії у 1884 році Дебюсі отримав римську премію за кантату «Блудний син», на яку у 1885-86 роках як стипендіат жив в Римі. У 1887 році повернувся до Парижу, де увійшов до кола поетів і художників, провідників модерних напрямів у мистецтві, символізму і імпресіонізму, очолюваним поетом та теоретиком мистецтва Стефаном Маларме. Дебюсі виступав як піаніст і диригент з виконання власних творів, а також як музичний критик. Останніми роками багато концертував в Англії, Італії та Росії. Творчий спадок Дебюсі склав 5 опер, 3 балети, понад 10 великих оркестрових творів, багато камерних та фортепіанних робіт, близько 50 романсів та пісень, які загалом визначили напрямок художнього пошуку європейської музики на межі 19-20 століття. Помер Клод Дебюсі 25 березня 1918 року в Парижі у віці 55 років. Його поховали на цвинтарі Пер-Лашез, але згодом перепоховали на кладовищі Пассі поряд з могилою доньки. Thank you.